Ігри, квести та малювання на асфальті. На Харківщині розпочали роботу пришкільні табори. Учні з 1 по 10 клас проведуть своє дозвілля у шкільних стінах, а вже за 2 тижні підуть на літні канікули. В одному з таких таборів у Пісочині побувала Юлія Котелевська. Весь двір Пісочинської школи «Мобіль» майоріє різними кольорами. За 2 дні дії пришкільного табору діти встигли створити десятки крейдових малюнків. А ще вони грають у футбол, приймають участь у естафетах та різноманітних конкурсах. Интересно, очень интересные эстафеты, рисовать, там конкурсы всякие. Угу. Очень интересно. Тут очень интересно, все очень хорошо, все время есть какие-то конкурсы, все время есть разные развлечения, игры. Нам некогда скучать. Табір відвідують учні з 1 по 10 клас. Це понад 300 дітей. Вони знаходяться тут з 8 ранку до 2 дня. Сумувати їм і справді ніколи, розповідають вважаті. За 2 тижні, що діятиме пришкільний табір, з екскурсіями діти побувають на хлібзаводі, чайній фабриці та навіть на аеродромі. Ми граємо в настольні ігри, яких у нас дуже багато. Ми можемо займатися і шахматами, і пінболом, і пінг-понгом ми граємо. Виходимо на вулицю обов'язково, дишимо повітрям. У нас в планах дуже багато екскурсій. Діткам це подобається, дітки в восторгі. Турбуватися про безпеку дітей батькам не варто, каже директор табору Вікторія Маламет. Школа нова і її одразу забезпечили усіма необхідними протипожежними приладами та сучасною сигналізацією. Звичайно, перевірки ці були, і сигнали ми відпрацьовували, і день тренування у нас був. Тобто кожен знає свої обов'язки, кожен знає, як вийти із школи. Відвідують табір і діти із особливими потребами, які навчаються у школі «Мобіль». Поліна в цьому році закінчила 2 клас. Мені подобається в лагері. Ми рисували, радугу рисували на вулиці. Мати дівчинки розповідає, у таборі та і у школі взагалі її донька почувається на рівні із іншими дітьми. Ідеальні умови, тобто все приспособлено для переміщення дитини на активно інвалідній колясці, тобто і порожків нету, і пандус, і спеціальна кімната, тобто і сам учебний процес замечательно построєн. Нагадаємо, ця школа є опорною, та вона одна з передових у впровадженні інклюзивної освіти. Нещодавно губернатор області Юлія Світлична підписала меморандум із благодійним фондом Марини Порошенко про співпрацю у інклюзивній освіті. Займаємося розвитком інклюзивної освіти. В області буде створено, в кожному районі області буде створено ресурсні центри. Також будемо планувати створення ресурсних комнат, медіотек, для того, щоб усі діти могли насолоджуватися і мати належні умови щодо розвитку і щодо отримання освітніх послуг. За даними обласної державної адміністрації, цього року планують оздоровити майже 228 тисяч дітей. Загалом на Харківщині запрацювали понад 700 пришкільних таборів. Юлія Котелевська, Дмитро Позняков, Вечірні новини.